Полтавщина просто тоне, поля перетворюються на ставки і озера. Фермери записують відео, де показують, що відбувається насправді. Давайте просто подивимось на відео від місцевих. Сплошняком все залило, сплошняком. Це навіть не ставок. Це звичайне поле в Лохвиці. От такі площі. Напишіть, хто з Полтавщини. Це всюди так чи тільки в певних регіонах?